Слава Богу. Слава Богу, ми вітаємо вас. Ще будемо продовжувати вітати на домашніх групах. Церква, давайте ми зараз помолимо, щоб Господь благословив слово, яке перед нами. Дорогий Господь, ми сьогодні прийшли навчитися від Тебе. Ми просимо, Дух Святий, навчи нас. Ти наш наставник, Ти наш вчитель. Нехай сьогодні Ісус Христос буде реальний серед нас, для кожного. Господь, дай нам відчути цю Божу присутність. Господь, хай Твоє слово посіється в наших серцях. Дай нам сьогодні запалитися від Тебе, Господь, пізнати Тебе, побачити Тебе, почути Тебе. А Тобі за все слава, в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я дуже рада кожного з вас привітати на цьому недільному служінні. А я бачу, ще люди стоять. Я дуже прошу, підніміть, будь ласка, руку, якщо рядом з вами є, поряд з вами є вільне місце, потримайте, будь ласка. Дорогі гості, які стоїте біля стіночки, там, біля вікон, будь ласка, проходьте, сідайте. Ви бачите, руки підняті, це значить, там є вільне місце, проходьте, сідайте, будь ласка, щоб кожному було зручно. Друга церква, наступна наша неділя буде незвичайне служіння. Ми за це служіння молимось, постимось вже майже місяць. Це буде євангелізація з молитвами за зцілення і звільнення. Тому якщо ви чекаєте свого чуда, якщо ви молитесь за зцілення або за звільнення, вірте, що наступного разу Господь дуже буде потужно діяти на служінні. Да, ми зможемо привести невіруючих людей, але також і ми зможемо на цьому служінні отримати зцілення, отримати своє чудо. Буде чудове свідоцтво, буде чудова проповідь, будуть чудові молитви. Ми готуємось на наступний раз. В Матфія 18 розділ, 11 вірш, є такі слова. Адже Син Людський, це мається на увазі Ісус Христос, прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Ісус Христос прийшов на цю землю, Він оставив небо, Він залишив батька, і Він прийшов на цю землю, щоб знайти і спасти людей. Якщо написано, щоб знайти, то значить Ісус Христос їх шукав. Він їх шукав, Він ходив із одного міста в інше місце, Він ходив з одного селища в інше селище, Він шукав загиблих людей, щоб їх спасти. Не для того, щоб їх осудити, а для того, щоб їх спасти. І знаєте, коли я прочитала це місце з Божого Слова, я згадала, як пастор Олексій Ющенко декілька неділь назад, він проповідував, і він згадав в своїй проповіді таку історію про те, як в січні місяці, коли в місто Дніпро влучила ракета у будинок, і пошукова така була команда, які під завалами відшукували людей. І він казав, що ця пошукова команда, вони через якийсь період часу робили таку паузу, таку, знаєте, тишу, така хвилинка мовчання була, тиша, щоб почути, а може ще десь хтось під завалами є, щоб почути голос цієї людини і щоб цю людину спасти. І він казав, знаєте, таку паралель провів про те, що колись Ісуса Христа люди запитували про щось, а Він мовчав. І чому мовчав Ісус? Тому що Він прислухався, щоб почути голос оцих неспасених людей, бо Він шукав, написано, Він шукав, щоб спасти, що загинуло. І коли пастор Льоша, він проповідував про цю історію, знаєте, мені згадалося реальна історія з мого життя. Це було дуже багато років тому, може 15 років тому, десь біля цього. Як я колись почула стогін однієї людини, я її почула, чудом Божим почула. Це було в моєму будинку, де я жила. На третьому поверсі жила я, а на п'ятому поверсі у мене був такий сусід. Я раніше дуже багато, коли я там жила, я вже 5 років там не живу, я його часто згадувала в проповідях, бо таке було, знаєте, наболівше для всього нашого будинку. От він жив на п'ятому поверсі, він дуже пив. Я не знаю, чи він зараз живий чи ні, але дуже пив. Я думаю, скільки в його міцності, в його організмі, що він вже скільки років пив і ще й жив.
І знаєте, він не тільки сам пив, він був така реальна синя борода. Пам'ятаєте, колись була така казка про синю бороду? Це такий був чоловік, який всі жінки, які були поряд з ним, вони помирали. Оце Костя був синьою бородою. Він брав собі якусь жінку, і він просто її спаював. І от дві жінки вже були померли, і він взяв собі оцю Катю, яка з ним проживала на той час. Ця Катя була така, знаєте, невисока, така щупленька, вона була бомжом. І він її знайшов десь в під'їзді в якомусь, і він таки її спас. Знаєте, він її спас, він, значить, привів її до себе додому, і вона з ним жила, і він її поїв. Він її поїв, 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 поїв і так далі. І знаєте, я колись побачила її у себе в під'їзді, і я з нею познайомилась. І я почала їй проповідувати Боже Слово. Вона слухала мене, але ви зрозумієте, почати нове життя для неї, в неї не було ні дому, ні будинку, ні сім'ї, куди повернутися, нічого, абсолютно, абсолютно нічого. Вона мене чула, їй хотілося почати нове життя, але оце Костя, це був єдиний такий будинок, квартира, де вона могла проживати. Але вона почала прислухатися, вона почала приходити до нас на помісну церкву. Вона тільки тоді в нас організувалася помісна на Борщагівці. Вона почала приходити, прислухатися. Але потім вона верталася до Кості, додому, і він вже її чекав, так сказати, з налитою чарочкою. І ось все тривало в часі, може пару років. Я постійно з нею спілкувалася, я постійно за неї молилася. Це дійсно була людина в моєму серці, бо мені було дуже шкода, дуже. І ось одного разу я сиджу собі вдома, і тут я чую стогін. У мене в парадному хтось стогне. Я відкриваю свої двері, і знаєте, що я побачила? Що декілька санітарів швидкої допомоги, вони зносять Катю на такому покривалі, вона лежить в цьому покривалі, вона стогне, і вся стікає кров'ю. У неї відкрилася кровотеча страшна. Знаєте, я бачу, от її зносять. Якщо б десь хвилинка, я була б десь не на тому місці, я б просто не почула б цю людину. Але я почула і питаю, Катя, куди тебе несуть? А її вже так, знаєте, зносять. Вона каже, в мене відкрилася кровотеча, мене несуть пологовий будинок третій, і все. Все, що вона мені встигла сказати, її знесли, і все. Знаєте, я в той самий день, чи на наступний, я вже не пам'ятаю. Я прибігла в пологовий будинок, я її знайшла, де вона там знаходиться. Я її знайшла. І знаєте, кого я побачила при вході в це відділення, де Катя знаходилась? Стоїть Костя. Стоїть Костя і якийсь, знаєте, кульочок в руках тримає. Він як побачив мене, і знаєте, з такого здивування, що мене побачив, в нього цей кульочок падає на пол і розбивається. І як ви думаєте, що розбилося? Пляшка. Пляшка з водкою. Вона розбилася, і він такий, знаєте, стоїть. Я йому ню-ню-ню, Костя, ню-ню-ню. Він взяв цей розбитий кульочок, і, значить, він пішов додому. І знаєте, я заходжу до цієї Каті, і лежить ця людиночка, і вона, знаєте що? Вона вже була на грані, вона помирала. Я ще раз з нею поспілкувалася. Я ще раз її наставила. Вона ще раз звершила молитву покаяння. І знаєте, в такому мирі в серці вона наступний день вона відійшла до Господа. І я думаю, Боже, от Костя, дійсно синя борода. Він же стояв з пляшкою для того, щоб зайти в це відділення, налити її, і ще там, щоб вона перед смертю випила чарку. І знаєте, брати та сестри, але ця людина, слава Богу, що Господь просто не дозволив цьому статися. Вона спасенна пішла до Бога. І в її випадку, знаєте, було краще піти до Господа, бо вона тут дуже мучилася, вона дуже страждала, але просто не знала, як їй почати це нове життя. І знаєте, що я для себе відчула, брати та сестри? Знаєте, чому Бог дозволив мені почути її стогін? Чому Бог дозволив мені почути її стогін? Чому я не була десь в ванні чи на кухні, я була там, і я почула її стогін? Бо ця людина була в моєму серці. Вона була вже пару років в моєму серці. Я постійно за неї молилася, я її святкувала. І тому Господь дозволив мені почути її стогін. І прямо наприкінці її життя
ще раз помолитися молитвою покаяння, і ця людина, вона спаслася. Дорогі брати та сестри, дорога церква, знаєте, що я хочу вам сказати? Скільки сьогодні людей під завалами? Вони під завалами гріха, вони під завалами хвороби, вони під завалами проблем, хтось під завалами суєти. Вони не можуть вибратися самі з цих завалів. Знаєте що? Господь хоче нас використати. Господь хоче, щоб ми могли розгребти ці завали і спасти цих людей. І якщо ці люди, які спасають завали будівель, які зруйнувалися, вони герої, то тим паче герої ті люди, які оці завали гріха, вони розгрібають і достають звідти людей, які під цими завалами. Вони не можуть самі спастися. Але Господь дає нам, знаєте, таке поручення і дає нам силу, щоб спасти цих людей. Моя проповідь сьогодні називається так. Оголошується операція по спасінню. Оголошується операція по спасінню. І зараз ми прочитаємо Ісуса Навіна, другий розділ, з 12 по 18 вірш. Брати та сестри, Ісус Христос очолює цю операцію по спасінню, а ми Його команда. Він її очолює, Він заради цього прийшов на цю землю, а ми Його команда. І зараз ми прочитаємо також про операцію по спасінню. Це була така чудова операція. Ісуса Навіна 2, з 12 по 18 вірш. Ми знаємо, що народ Божий, він входить вже в ту землю обіцяну, яку Господь їй обіцяв. І перше місце, з яким вони будуть стикатися, це Єрихон. Єрихон – це була фортеця, були широченні стіни, дійсно це була фортеця. І люди в цьому місці, вони думали, що вони захищені, бо були дуже сильні мури біля цього міста. Але Господь, Він сказав Ісусу Навіну, як буде відбуватися ця операція, щоб зайти в це місто. І Ісус Навін посилає двох розвідників. І оці два розвідники, ізраїльтян, вони прийшли в цей город Єрихон і думали, де б їм зупинитися. І вони знайшли Раав повію. І вони зупинилися в її будинку. І дивіться, ми читаємо з 12-го вірша. Ця жінка, коли вони їй розповіли все, що буде, що місто буде зруйноване, то ця жінка як відреагувала на цю новину. А тепер прошу, присягніться мені Господом. Бо вони кажуть, за те, що ти нам зробила це добре діло, то ми готові помилувати. Да? Але дивіться, що вона каже. А тепер прошу, присягніться мені Господом, що за мою доброту до вас ви також виявите милосердя до родини мого батька. Дайте мені належну запоруку. Вона не просто про себе просить про своє спасіння, а просить про своїх родичів, просить про родину свого батька. Що залишити живими мого батька, мою матір, моїх братів, моїх сестер, а також усіх, котрі до них належать. Тобто там було дуже багато людей, за яких вона просила. Там були двоюрідні брати, сестри, тьоті, дяді. Там була така серйозна кількість людей, врятувавши нас від смерті. Тоді ці чоловіки їй відповіли, нашим життям ручаємось за вас, але якщо ви не розголосите цієї нашої умови, а коли Господь дасть нам це місто, то ми виявимо до тебе милосердя, дотримаємось вірності. Тоді вона спустила їх на мотузці через вікно, оскільки її житло було вмонтовано в стіну міста. І тут у стіні вона мешкала. Вона їм сказала, ідіть у гори, аби часом не натрапили на вас ті, що переслідують вас. Там переховуйтесь 3 дні, поки не повернуться переслідувачі, після чого можете йти своєю дорогою. На прощання ті мужі її попередили, ми будемо чисті щодо присяги, якою заприсягнулись тобі. Але за умови, що коли ми будемо входити у цей край, ти прив'яжеш цю червону мотузку до вікна, через яке ти нас спустила, а свого батька і свою матір, і своїх братів, і всю родину твого батька збереш у себе в домі. Читаємо далі. Це вже було після того, як стіни були зруйновані. Це 6 розділ, 24-25 вірш. А місто і усе, що було в ньому, вони дощенту спалили вогнем. І лише срібло та золото, і мідний посуд, і залізо вони віднесли в скарбницю Господнього дому.
Але повію Раав, її батьківську родину та все, що вона мала, Ісус залишив при житті. Ця жінка до сих пір живе серед Ізраїлю. Брати та сестри, така історія. Вона зробила їм таку послугу. Вони переховалися в її будинку. Але вона попросила, послухайте, коли буде зруйноване місце, спасіть не тільки мене, спасіть всіх моїх рідних, близьких і друзів. Вона попросила за них. І вони їй сказали, добре, знаєш, як це буде? Збери їх всіх у себе в домі. І викинь червону мотузку з свого вікна, це буде для нас знак. І от тих, котрих ти збереш у себе в домі, вони залишаться живі. Знаєте, дорогі брати та сестри, Раав була блудниця, це була повія. Це була повія. Ви ж розумієте, що повія – це не та людина, яка викликає повагу у своїх рідних, близьких. І ця повія, вона почула, що Єрихон буде зруйнований. І знаєте, всі, хто були в її серці, вона цих людей спасла. Вона спасла цих людей від смерті. А я хочу запитати тебе, дорогий брат, дорога сестра, а хто в твоєму серці сьогодні? Ця жінка спасла тих людей, які були в її серці. Якщо б ти знав, от якщо б ти знав, що через декілька днів буде зруйновано життя на землі, і спасуться тільки ті люди, які будуть в твоєму будинку, скажи, кого б ти побіг спасати? Якщо б ти знав, що життя, воно буде дуже коротким, і спасуться тільки ті, хто будуть в твоєму будинку, кого б ти побіг і позвав до себе в будинок? Давайте ми зараз над цим задумаємось. Давайте задумаємося зараз. Може, це твій сусід, ти знаєш, що він в проблемі. Може, це твій рідний і близький. Може, це хтось з твоєї роботи. Може, це та людина, з якою ти вчилася разом. Може, це людина, яку ти постійно зустрічаєш на вулиці, вона живе, ти бачиш, ти виходиш на вулицю, а це людина залежна, чи вона в проблемі, і ти постійно її зустрічаєш на вулиці. Скажи, кого б ти зазвав до себе в будинок, якщо б ти знав, що залишилось небагато часу? Знаєте, я б хотіла, щоб ми зараз змогли тут на служінні прислухатись. Знаєте, що хоче Господь? Щоб ми просто прислухались. Прислухайся до свого серця. Кого б ти побіг спасати? Хто в твоєму серці? Давайте ми зараз хвилиночку, просто хвилиночку. Ти навіть можеш закрити очі, щоб нікого не бачити. Почуй зараз своє серце. Почуй зараз цих людей, які в твоєму серці. Почуй. Може це конкретна людина, а може це якась група людей. Почуй цих людей зараз. Кого б ти хотів спасти? І знай, дорогий друг, якщо ти зараз згадав цю людину, це ж не просто так. Це не просто так ти згадав цю людину. Господь не просто так поклав тобі її на серце, цю людину. Може, ти за цю людину вже давно молишся. Може, цю людину, яку ти так давно хочеш спасти, а вона до тебе не прислухається. А може, зараз просто виникла людина в твоїй пам'яті. І знаєш, не просто так це зараз сталося. Господь хоче через тебе спасти цю людину. І знаєте, тому друге, про що я хочу зараз сказати, друге, запроси їх. Перше, ми казали, перше, хто в твоєму серці, а по-друге, запроси. Запроси цю людину на наступний раз. Піди до неї в гості на цьому тижні, або зателефонуй їй.
Запроси людину на наступний раз. І знаєте, дорогі брати та сестри, де ця повія взяла такі переконливі слова, щоб достукатися до такої кількості людей? Бо коли було зруйноване місто, і із її, знаєте, будиночку вийшло дуже-дуже багато людей. Послухайте, де вона взяла такі переконливі слова? Вона ж була просто повія. А я думаю, знаєте, де взяла вона ці переконливі слова? Були дві речі в її житті. По-перше, вона любила цих людей. Може, не всіх однаково, але точно не була до них байдужою. Точно не була байдужою. А по-друге, знаєте що? Вона зрозуміла, що часу вже немає. Не буде більше часу. Часу більше не буде. Бо ми, буває, молимось за людину, ми дуже хочемо її спасіння, але нам здається, що часу ще попереду, ще десятки-десятки років. А знаєте що? Раав, вона знала, що часу не буде. Пройде декілька днів, і місце Єрихон буде зруйноване. І коли ми розуміємо, що часу немає, повірте, ми знаходимо слова. Ми знаходимо переконливі слова. Коли ми знаємо, що часу немає, ми знаходимо. Я вам зараз хочу розказати одну історію. Колись на початку мого християнського життя, я вже несла служіння пастиря району, це було, може, рік було, як я була християнка. Я була пастирем району. І колись була одна домашня група. Я навіть пам'ятаю, наш пастир, у нас був тоді пастир Вітя, він нас зібрав. І він задав на вступну бесіду запитання, він думав, що це буде сама глибокомислена домашка з усіх, бо він задав таке серйозне запитання. Він сказав, уявіть, що через 3 дні всі люди загинуть. Що б ви стали робити через 3 дні, якщо б ви знали, що всі загинуть? Знаєте що? Люди розказували на домашці. Один каже, я б побіг би там, у всіх би прощення просив, там, я б там примирився з усіма, я б зробив те. Знаєте, а я була перша, хто сиділа біля цього служителя, і тому він перший задав запитання це мені. І я, у мене не було часу щось таке, знаєте, глибокомислене придумати. І я сказала перше, що було в моєму серці. Він каже, Таня, скажи, що б ти зробила? І знаєте, воно само вискочило із мене. Я кажу, ви знаєте, я би потерявши всякий стид, кажу, я б стала на всіх кутках вулиць і проповідувала б Євангеліє. Оце, знаєте, потерявши всякий стид. Ну все, всі сміялися, домашка була така, знаєте, навпаки, дуже весела, всі посміялися. І я потім йду з цієї домашки і думаю, послухайте, я сама собі задаю християнці, собі задаю запитання. А невже мені треба знати, що через 3 дні я помру, щоб стояти на вулицях і проповідувати Євангеліє? Невже це мені треба знати, щоб потеряти всякий стид? І я сама собі сказала, ні. Я не буду чекати, коли через 3 дні я помру. Я буду сьогодні проповідувати Євангеліє. Знаєте, і ми під цим гаслом, це гасло так і було, потерявши всякий стид. Ми з моїм районом збиралися в проходному дворі і проповідували Євангеліє. От прямо домашка була на цій неділі, і вже, я пам'ятаю, ми запланували кожної неділі на 6 годин вечора, це було влітку, ми будемо в проходному дворі на Борщагівці. І знаєте, ми збиралися все літо, кожну неділю. Бувало такі моменти, що мені не хотілося йти. Ну, погано себе почував, чи ще щось. Але я знала, що ми пообіцяли Господу, і ми кожну неділю на 6 годин вечора проповідували в цьому проходному дворі. Послухайте, бували люди, які нам казали, йдіть звідси геть, ми вас не хочемо слухати. Але бували люди, які просто зупинялися, вони слухали нас. Хтось сидів вже на лавочці, вони молилися за спасіння людей. Ми розмовляли просто з людьми на вулиці. І знаєте що? Були люди, які каялися, були люди, які приймали водне хрещення, і були люди з цих людей з проходного двору, які ставали на служіння, вони ставали пастирями домашніх груп. Послухайте, дорогі друзі, нам не потрібно чекати багато років.
Ми не знаємо, що буде. Але ми знаємо, що Господь Ісус Христос, Він хоче спасати людей зараз, тих людей, які знаходяться поряд з нами. Він хоче їх спасати, бо ці люди зараз під завалами, духовними завалами, вони потребують спасіння. І якщо ми це усвідомимо, що часу немає, і якщо ми не будемо байдужими, ми зможемо спасти цих людей. І третє, про що я хочу сказати, знаєте що, дуже важливе. Перше, ми казали, хто в твоєму серці, друге, запроси їх, а третє, знаєте, Бог спасе їх. Бог спасе їх. Коли ми читаємо про цю операцію по спасінню, то здається, що все зробила Раав. Вона побігла, вона запросила, вона набила свій будинок своїми знайомими, родичами. Але знаєте, що я побачила тут? Бог спас цих людей. А де доказ? А знаєте, в чому доказ? Бог це зробив. Ми тільки що читали, що Раав, її будинок, був прямо у стіні. І перше, що зруйнувалося в Єрихоні, це саме стіни. Бог зробив так, що стіни рухнули, вони зруйнувалися. І от, брати та сестри, все було кругом зруйновано, всі стіни зруйновані, а стояв тільки один такий, знаєте, кусок стіни, в якому був будинок Раав. Бог руйнував стіни Єрихона, але він нічого не зробив з цією кусочком стіни, де жила Раав. Він цей кусочок помилував. І от дивіться, кругом руїни, а стоїть такий обломочок, в якому живе Раав. І оттуда виходять люди. Послухайте, це зробив сам Господь. Якщо б це зробила Раав, вона б не змогла як людина зберегти цю стіну, вона була б зруйнована. Але раді неї, раді її віри, раді того, що вона була небайдужа, Господь помилував всіх, хто були в її будиночку. І знаєте що, брати та сестри? Він використає кожного з нас. Він використає кожного з нас, щоб ми могли спасати. Знаєте, людина може відчувати, казати, я когось спасу? Да я сам ходяча проблема. Але знаєте, що я бачу тут? Що навіть повія, вона могла когось спасти. Тому хто б ти сьогодні не був, може ти, знаєш, думаєш, що ти недостойний це робити, але тебе не вийде це робити. Послухай, Євангеліє може нести люба людина, абсолютно люба. Навіть ходяча проблема, вона може нести Євангеліє і спасати людей. Саме головне – бути небайдужою. І тому, дорогі брати та сестри, Бог використає нас, звичайних людей. Знаєте, у нас на позаминулому тижні була школа «Євангелист». І наші пастори, які дуже ми зараз поважаємо і їх знаємо, вони розказували про себе, як Господь використав звичайних людей, і вони привели цих людей до Господа, пасторів до Господа. І знаєте, пастор Льоша Ющенко, він розповідав про те, як йому просто вручили на вулиці запрошення, а він був наркоманом. Він просто був наркоманом, прийшов на базар продавати мобільний телефон, який він вкрав. І він дає це продавцю, а він каже, ні, я цей телефон в тебе не візьму, але дав йому запрошення. І це запрошення, воно спасло Льошу, бо він вже сидів на мосту Патона і хотів кидатися вниз, і він згадав про це запрошення. Я вас хочу запитати, дорогі брати та сестри, як ви думаєте, коли цей продавець в ларьочці давав запрошення Льоші, наркоману, тоді ще наркоману, скажіть, хіба він думав, що він дає запрошення майбутньому пастирю церкви? Скажіть, він думав про це? Він бачив наркомана. Наркомана, який зранку, дуже-дуже рано, у когось украв мобільний телефон і приніс його продавати. Він бачив наркомана. Він не знав, що він спасає майбутнього пастора. Оксана Іванова, вона ділилася про те, як її сусідка принесла Євангеліє. Оксана, у неї був розсеяний склероз, і вона вже не вставала дуже довгий час. І сусідка, вона принесла Євангеліє. Скажіть, коли сусідка звала Оксану, хіба вона знала, що ця людина буде майбутнім пастирем? Вона цього не знала. Вона бачила просто хвору сусідку. Дорогі брати та сестри, хіба моя свекруха, вона знала, що вона свідкує майбутньому пастору? Знаєте, кого вона бачила? Вона бачила свою невістку, яка кричить, я ніколи не прийду в церкву,
яка сидить в сусідній кімнаті і каже, що я не прийду на домашню групу, яка поряд, не прийду, навіть в сусідню кімнату, я ніколи не прийду. Але хіба знала мама Лена, моя свекруха, що вона святкує і приводить до Бога майбутнього пастора? Дорогі брати та сестри, знаєте, що Бог мені відкрив для цієї євангелізації? Для саме для цієї євангелізації. Що дуже багато людей, яких ми приведемо на це служіння 26-го, на наступну неділю, в майбутньому будуть пасторами. Я вірю в це. Ми зараз не бачимо, що це пастирі. Але знайте, що ці люди в майбутньому будуть пастирями. Саме от з цієї євангелізації люди будуть пастирами. Тому майте віру, що Бог зробить чудеса. Майте віру, що Бог використає звичайну, абсолютно звичайну людину, він зробить чудо. І тому, дорогі друзі, сьогодні ми оголошуємо операцію по спасінню. Давайте ми сьогодні викинемо, знаєте, цю червону мотузку, знак для Бога. Господь, тут є люди, які потребують спасіння. І давайте ми зробимо все на цій неділі, щоб запросити людей. Найдемо ці переконливі слова, щоб запросити їх на наступну неділю на служіння. І ми сьогодні будемо за це молитися. Група прославлення, пройдіть, будь ласка. Ми допоможемо цим людям добратися на служіння. Ми допоможемо. І вся ця неділя оголошується. Вся ця неділя оголошується. Операція по спасінню. Але знаєте що, брати та сестри? Перед нашою молитвою я хочу сказати щось особливо важливе. Особливо важливе. Я хочу поділитися відкриттям. Євангеліє, яке ми несемо людям, воно не тільки спасає ту людину, до якої ми її принесли, це Євангеліє. Воно не тільки людину спасає. Знаєте, що таке Євангеліє? Воно воздає і тій людині, яка несе Євангеліє. Воно воздаюче. Я не знаю, як сказати по-українськи це слово. Хай буде воздающе. Я хочу, щоб ви це почули. Я хочу, щоб кожен з нас почув. Послухайте мене, будь ласка. Ніхто не зможе принести людям Євангеліє, крім церкви. Ніхто абсолютно. Ніхто не зможе принести спасіння людині, тільки християни, бо ми знаємо нашого Бога. Тільки ми можемо принести. Да, ми, звичайні люди, можемо принести це Євангеліє. Але ми не тільки Євангелієм спасаємо когось. Послухайте, це Євангеліє воздає нам. І не тільки мені особисто. Воно воздає моїй родині, моїм нащадкам. Це я сама придумала? Ні, дивіться. Хто така була Раав блудниця? Вона була просто повія. Але після цієї операції по спасінню, коли вона сама повірила в Бога Ізраїля, Але було дуже багато людей в Біблії, які вірили в Бога Ізраїля. Чим запам'яталася нам Раав? Скажіть, чим запам'яталася? Саме тим, що вона спасла дім свого батька, своїх родичів, вона спасла своїх друзів. Вона набила тих людей, які, можливо, її зневажали. Можливо, вони, знаєте, її, коли бачили, переходили на інший бік вулиці. Чому? Вона була повія. Але вона попіклувалася про їхнє спасіння. І вона запам'яталася саме цим, вона спасла їх. І тому ми знаємо, це ж Раав. Знаєте, ця людина була повією, а після всього цього, після цієї операції по спасінню, знаєте, ким стала Раав? Вона вийшла заміж, в неї був чоловік Салмон, в неї народився син. Може, в неї було багато дітей, я не знаю. Але точно був син Вооз. Да, це той Вооз, який потім женився на Руфі, і ми знаємо, це був достойний чоловік. Да, в неї був син Вооз. В неї стало дуже достойне життя. І знаєте що? Вона була прапрабабкою царя Давіда. Її род, її нащадки, вони були царями. Ну, це ще мало. Знаєте, що було ще в Раав? Матфія 1, перший розділ, 5-6 вірш написано. Салмон породив Вооза від Раави. Вооз породив Овіда від Рути. Овід породив Єсея. Єсей породив царя Давіда. Салмон породив Вооза від Раави. Знаєте, що це? Це родословна нашого Господа Ісуса Христа. Раав війшла в родословну Господа Ісуса Христа. Ісус Христос,
він не зневажив цю жінку. Він по плоті від цієї жінки. Послухайте, вона війшла в родословну Господа Ісуса. Я скажу вам, вона вже була померла, а Бог ще продовжував благословляти її нащадків. Знаєте, дорогі любі друзі, те Євангеліє, яке ми понесемо, воно благословить не тільки тих людей, до яких ми його понесемо. Да, вони спасуться, да, вони будуть майбутніми пасторами, служителями, їх доля зміниться, бо тільки Євангеліє може змінити долю. Послухайте, до мене приходять люди, чаще всього це жінки, бабусі і матері, вони просять, послухайте, прийдіть до мого сина, навчіть його нормально жити, він дуже п'є. Або бабуся приходить, каже, послухайте, мене мій внук, він залежний від ігроманії, зробіть щось з моїм внуком. Знаєте, я їм всім кажу, послухайте, ви не зможете змінити людину, якщо вона не прийде до Бога. Не про це моліться, щоб він просто кинув пити. Не про це моліться, щоб він розійшовся своєю дружиною. Моліться, щоб він покаявся, став християнином. Тоді все вирішиться. Тоді Бог йому скаже, що робити, як правильно жити. Саме головне, ми не поміняємо людей. Все, що можемо зробити, самого великого для людей. Привести їх до Бога. Коли вони повірять в Бога Ізраїля, коли вони повірять в Ісуса Христа, знаєте, вони зміняться. Бог їх поміняє. Поміняє їхню долю. А використає нас, простих людей. І не тільки це, любі друзі. Да, він послужить цим людям, але він послужить і нам, тим, котрі несуть. Вже і тебе, може, не буде на цій землі, а Бог буде продовжувати благословляти твоїх нащадків. Бог благословить твоїх дітей, Бог благословить твою сім'ю і Бог благословить твій рід, бо Євангеліє воздающе, воно воздає тій людині, яка його несе. Давайте ми зараз піднімемось. Ми зараз будемо молитися. Знаєте, за кого ми будемо молитися? За те, щоб Бог помазав нас нести Євангеліє на цій неділі. Послухайте, оголошується операція по спасінню. Ми тільки що слухали, Господь, кого ти хочеш спасти. Ми прислухалися до цих людей. В кожній ранковій молитві прислухайтеся, хай Господь покаже вам, кого спасти на цьому тижні. Кого дістати з-під завалів? Приведіть його на наступний тиждень на служіння. Він почує Боже Слово. А може ця людина не зможе прийти, бо вона інвалід? Скажіть їй, що вона дивилася онлайн наступний тиждень. Скажіть, щоб дивилася служіння. Давайте ми зараз помолимось за цих людей, які підуть. Помолимось, щоб Бог використав їх. А знаєте що? І щоб Бог благословив їх, їхній род, їхню сім'ю, їхніх дітей, їхніх нащадків після них. Я прошу, хто піде? Ідіть сюди, ідіть вперед. Ідіть зараз вперед до Бога. Прийміть від Нього силу і помазання. Прийміть від Нього благословіння і знай, може ти ходяча проблема, ти можеш нести спасіння. Давайте будемо аплодувати цим людям. Ти можеш нести спасіння, спускайся з балкона. Візьми це запрошення. Зараз буде звучати пісня «Молитва за Україну». Під час цієї пісні виходьте, і ми будемо молитися, просити, щоб Дух Божий зійшов за нас, на нас, щоб сила Божа зійшла на нас. Давайте зараз будемо молитися. Господь, спаси людей, яких поряд з нами. Спаси наших рідних і близьких. Спаси, Господь, цих людей. Спаси, Господь, цих людей. Під час цієї пісні виходь, щоб отримати благословіння, щоб отримати помазання. Я молю за Україну, Боже, молю Тебе за людей.
Бог, ми сьогодні стоїмо перед Тобою. Дорогі брати та сестри, які взяли в руки ці запрошення. Може, ви стоїте ще на місці там, в залі. Я вас дуже прошу, давайте ми зараз звернемося до Бога. Нехай прийде від Нього і переконливість, і сміливість. Нехай Дух Святий запалить наші серця. Нехай Дух Святий відкриє серця тих людей, до яких ми підемо. Нехай вони звернуться до Бога. Нехай вони почують. Нехай вони спасуться. Дорогий Господь і Бог, ми сьогодні приходимо до Тебе. Ми знаємо, Господь, що тільки в Тобі спасіння. Що Ти прийшов на цю землю, Ти сам зробив цю операцію по спасінню, Господь. Ти 33 роки жив серед нас, Ти благовіствував Євангелії, Ти ходив, Господь, по селам, Ти ходив по містах, Господь, Ти проповідував Євангелії. Дай нам, Твоїм послідовникам, це зробити. Благослови, Господь Ісус, всю цю неділю ми зараз викидаємо цю червону мотузку з нашого вікна. Це знак для Тебе, Господь, тут є люди, які потребують спасіння. Господь, тут є люди в наших домах, в наших серцях, які потребують спасіння. Ми просимо, спаси, Господи. Спаси їх. Господь, спаси їх. Я прошу, дай нам переконливі слова. Господь, дай ці слова, як Ти дав Раав слова. Господь, щоб вона могла донести до своїх рідних, до своїх знайомих. Вона змогла і ми зможемо, Господь. Дай нам цю силу Святого Духа. Дай нам ревність Твою, Господь. Дай нам сміливість Твою, Господь. Благослови. Ми сьогодні просимо, щоб їхні серця відкрилися, Господь. Щоб вони відкрилися. Щоб вони сприйняли це Євангеліє від нас, Господь. Господь, що вони прийшли наступний тиждень, що вони прийшли і покаялися, Господь. Нехай, Господь, вони покаються, нехай вони спасуться. Вирви, Господь, їх із гріха, достань їх з-під завалів, Господь, в ім'я Ісуса. Господи, звільни їх від проклять, звільни, Господь, їх від тортур, якими дьявол, Господь, їх мучить. Звільни, Господь, їх в ім'я Ісуса. Дай їм свободу, дай їм зцілення, Господь. І хай наступний тиждень, Господь, сила Твоя здійснюється. Нехай, Господь, люди спасаються. Нехай люди звільняються, Господь. Нехай люди, Господь, отримують перемогу. Благослови. Господь, ми просимо. Ми просто просимо всі разом, як церква. Нехай на наступний тиждень дуже багато людей буде тут, нових людей. Спаси їх, Господи. Спаси їх, Господи. Спаси їх, Господи. Нехай ці люди покаються в неділю. Понеділок будуть на фуршеті. А потім вони стануть членами церкви. І багато з них хай стануть пасторами домашніх груп, районів, помісних церков. Господь, хай так станеться. Дай нам це побачити, Господь. Ми благословляємо всю цю неділю, а також, Господь, ми благословляємо всіх людей, які сюди прийшли. Нехай це Євангеліє буде воздаючим для них. Ми благословляємо, Господь, їхній рід. Ми благословляємо їхню сім'ю. Господь, можливо, в когось нема чоловіка, але ця жінка дуже хоче вийти заміж. Дарує чудового чоловіка, дарує чудового чоловіка. Благослови дітей, щоб народилися. Прекрасні вози, хай народяться, Господь. Хай народяться чудові діти, Господь. Благослови, Господь. Нехай благословіння буде на дітях. Нехай благословіння буде на нащадках. Нехай, Господь, ці люди, нащадки наші, вони будуть, Господь, потужними, благословенними, Господь, захищеними Тобою. Благослови. Благослови, щоб було де жити. Благослови, щоб був мир в сім'ях. Благослови, даруй воздаяння. Благослови здоров'я, Господь. Нехай прийде чудо в життя цих благовісників. Нехай прийде чудо. Нехай прийде Божа сила. Нехай вони побачать, що Євангеліє воно воздає. Нехай вони будуть свідками цього. Ми благословляємо. Господь, Господь, це Євангеліє спасе людей. І це Євангеліє благословить і воздасть нам. Ми сьогодні всіх людей благословляємо, благословляємо і благословляємо. А у когось, Господь, зцілить ваші ноги. У вас дуже болять ноги. Але це буде благословіння благовісника. Господь зцілить ваші ноги. І ви зможете ходити своїми ногами. Він зараз зцілює ваші ноги. Якщо це про вас, положіть, будь ласка, руки на ваші ноги, на ваші коліна, положіть. І Господня сила хай зійде зараз і зцілить ноги в ім'я Ісуса Христа.
Нехай Господь зараз прийде зцілення, благословіння, міцність, Господь, щоб ця людина могла піти і нести Євангеліє доброї новини. Благослови, Господь. А хтось, Господь, в нього в сім'ї вже давно нема миру. Він думає, невже я можу? Невже я достойний? Господь, нехай чудо, нехай буде чудо. Знаєш, в житті Раав було багато чудес. Потім було багато чудес. Вона не тільки спаслася, Господь, коли зруйнувалася фортеця. Господь, попереду її чекало багато чудес. Я прошу, благослови цих людей. Благослови всіх, котрі підуть. Нехай чудо, воно йде і попереду, нехай чудо йде за ними. І попереду них, і за ними йде сила Божа, іде чудо Боже. Дух Святий, зійди зараз на кожного, помаж кожного і яви свою велику силу. Ми сьогодні приймаємо це від Тебе, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми прославимо нашого великого, всемогутнього Бога. Вірте, що Господь благословить не тільки людей через вас, Він благословить вас. Тому, будь ласка, можете проходити на своє місце. Оголошується в церкві спасіння, оголошується операція по спасінню, де благословить нас Господь.